Вітаю, господарі, що він насправді зарубав ділянку, часничок. Ну і для того, щоб привести порядок міжряддя лохини, мабуть, я зараз теж його пройдусь, зафрезерую. Чому? Тому що краще зробити за один раз, чим потім коня перепрягати або не перепрягати. Подивимось. Thank you.
приємні можливість обробляти вузькі стежки. Була б вона широка, вже треба було під неї розробляти повністю всі рядки, розбивати площі, все на світі. Так заскочив, зробив. Ну, це таке коротеньке відео по прополюванню міжряддя. Дякую, далі буде.